Доброго дня, один авто Франкфурт, Німеччина. Дивіться, до чого призводить несвоєчасна заміна оливи. Воно у нас в масляній системі коксується, забиває сітку маслоприймача. І після цього в нас недостатній тиск у системі. Саме з цим людина і приїхала на сервіс. Ну і по факту потрапляє в нас на вкладище, тому що працював двигун без нормального тиску, з пониженим тиском. Попадає на масляний насос, попадає на ось цю сіточку. Ну і плюс до всього цього робота. Тому будьте уважні, міняйте своєчасно оливу, заливайте нормальної якості олива і буде вам щастя.